Всім привіт! З вами Станіслав. І як ви могли бачити, нещодавно розробники Stalker 2 JSC World дропнули відео з deep геймплеєм і девелопер дайвінгом в розробку гри. Тож, в сьогоднішній добірці авторів з ArtStation я хочу показати людей, українців, художників, митців, які робили Stalker 2. Багато в світі людей не знаю, що Stalker 2 – це українська гра, і що її зробили українці, і роблять українці, і вона скоро вийде. Тому, мабуть, вам буде цікаво про це дивитись. Так що, погнали дивитись на художників. Тож, перша людина в нашій добірці – це Олексій Русюк. Concept designer and lead generalist at Stalker 2. Київ, Україн. Ви вже по прев'юшках бачите, що людина працює над багатьма різними проектами, і вже, в принципі, зрозуміло, що тут все супер-гуд, що це professional, high top tier professional. Так що я хочу звернути вашу увагу на проекти, які перш за все цікаві з технічної точки зору. Наприклад, ось цей проект Unreal Engine 5 Forest Staple Biome. Процедурний біом. Тобто Олексій зробив процедурний біом. Тут технічні характеристики железа. І чому прикольно, що це процедурно? Тому що люди роблять комп'ютерні ігри, і треба багато зробити швиденько. Тому замість того, щоб все вручну розкладати, згенеровано процедурною генерацією. Це супер зручно. І насправді воно не виглядає як процедурно згенеровано, тобто, трошки виглядає, але тут буквально це хороший канвас, хороший бекграунд для того, щоб трошки додати якихось креативних творчих штук, трошки людської руки, і вже буде супер. Бачите, воно все розкидано доволі рандомно, все не повторюється, все доволі живо, десь чуть підкинуть, десь чуть підмазать, і у вас готовий проєкт, і ви не витрачаєте мільйон годин, щоб розкласти кожний кустик, кожний лістик. Тут ми бачимо демки перформансу в Unreal Engine, ще скріншоти, так що це цікаво, супер. Що у нас є ще? У нас є Stalker 2, у нас є скріншоти, концепти зі Stalker 2, тут ми бачимо якісь аномалії. І я буду показувати художників, і тут буде насправді небагато Сталкера, тому що зараз висить ембарго, і всі, хто працював над Сталкером, я так розумію, що вони не можуть викладати багато матеріалів, над якими вони працювали, але скоро буде реліз, і я думаю, що наш ArtStation заповниться концептами, модельками і всім стафом, над яким працювали наші українські громадяни. От, бачите, тут якась аномалія, стягнуті тополі, світло там світиться, така гарна композиція в одну точку завалена. Швиденько зроблено, щоб все працювало. Із важливих ще проєктів хочу звернути увагу, що, бачите, людині нічого не завадило у своєму портфоліо, на своїй платформі зазначити, що у нас в Україні йде війна, що у нас треш, що у нас люди гинуть. От людина пише: While I publishing this post, 350,000 people, коротше, a lot of people in city Mariupol dying. І людина це постила 2 роки тому, коли це відбувалось. І ми бачимо коментарі: As a German, I'm ashamed my government in reaction. Зараз нам Germany дає танки. Так що це була одна з ключових критерій, коли я відбирав митців. Для мене було важливо, щоб вони були саме з України і саме якимось чином, виявили свою громадянську позицію, сказали, що відбувається. Це насправді значно важливіше, ніж там пікселі, текстури, оце все. Я хочу до вас донести, що ви маєте розуміти, що в ієрархії людського буття ваша позиція і те, як ви вважаєте, що мають працювати речі, воно важливіше, ніж
те, що ви можете намалювати. От. Да, тут у нас класні концепти. Як бачите, Олексій активно використовує фішай на таких горизонтальних шотах. Я нещодавно для себе теж відкрив те, що фішай додає реалістичності. Ну і коли у тебе така white композиція, ти можеш показати більше приміщення, більше концепту, його трошки зафішаєвши. Це теж хороший хак, але я от робив в капці. Можете у мене в інстаграмі чи на ArtStation подивитись. Я теж туди накинув фішай, і це додає дуже багато реалізму. Бачите, як тут у нас збоку вигинається якась перепона, і тут балочка теж вигинається, і воно дає такого приємного шарму, занурення, дуже класно. Тут важко щось додати, хай топ-тір робота зі світлом, з композицією, з кадром. Людина все знає, все розуміє, все робить супер круто, чітко. Можете просто подивитись, насолодитись різноманітними фарбами. Тут, бачите, все дуже сміливо, все дуже так чотенько. Це проєкт Marauders, якщо я не помиляюсь. Або ж, це Star Atlas. Це Star Atlas. Все чотенько, все класно. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цю людину. Знайте, хто працював над Сталкером. Наступний артист – це Михаїл Кондратович, Черкаси, Україна. Тут людина пише про себе, що його звуть Михаїл, і він Material Artist from Ukraine. Так що, ну, і також CGSC Game World. Так що текстури, які ви будете бачити в Stalker 2, людина працювала над цими текстурами та матеріалами. Все супер, тут у нас процедурність, тут у нас Voronoi Texture. Бачите, людина зробила, по суті, з нуля матеріал каміння. Мабуть, для розробки комп'ютерних ігор важливо не тільки на PBR-текстурах все будувати, але і вміти щось нагенералісить, напроцедурить, бо це все швидкість це гроші, а Microsoft гроші давати не хочуть. Ну, ви все знаєте, як працює, але все у нас вийде, вийде Stalker, ви його купляйте. Подивіться, яка нот-сіточка у нас велика. Я теж буду купляти Stalker. Може на знижках, подивимось, як у мене буде гроші. До речі, ви можете підтримати мій канал фінансово, задонативши на баночку в описі. Це постійна банка підтримки каналу, я з нею доначу, або, не знаю, купляю філамент для друку вибухівок, точніше, вибухівок з комп'ютерних ігор, це не справжні вибухівки. Так що можете мені задонатити. Да, це підтримує канал і мою мотивацію. Дивіться, який тут цікавий матеріал. Це шишечки і ці ліпісткові міни. Протипіхотні міни, які не можна чіпати. Дітки, якщо ви бачите це відео, якщо ви бачите в траві таку штучку, не чіпайте ручками, не наступайте, не фотографуйте, не тицяйте палкою, дзвоніть в поліцію або краще в ДСНС, прийдуть дяді і цю штучку заберуть і її потім запустять на FPV-дроні до тих, хто цю штучку поклав. От така нот-система тут теж цікава, і тут одразу видно все про громадянську позицію людини, незважаючи на те, що ви бачите, що все роздолбано, і людина зробила теж проєкт Mature Content. Для нас тут ArtStation нас попереджає, що у нас Mature Content, матеріали з дитиною, яка загибла в Маріуполі. Знову ж таки, заклик до світу, що бомблять Маріуполь, що у нас війна, алло, прокиньтесь. 2 роки тому громадська позиція, за це повага, що людина бере і навіть крізь свою творчість, здавалось би, творчість робити матеріали, людина все одно знаходить шлях і спосіб, як донести до світу, навіть через текстуру, те, що у нас відбувається. Так що вподобайку ставимо Михаїлу, підписуємось. І будемо дивитись на більше його робот.
в Сталкері, коли вже пограємо. А далі у нас іде Макс Шадій, Concept Artist in GSC Game World, Kyiv, Ukraine. Creature and Environment Concept Art. Тож, тут у нас не 3D-шечка, я так розумію, тут у нас будуть Photoshop, чи ось ця людина працює в Paint Storm Studio. Я не знаю, що це. Ніколи не чув про таку програму, але, мабуть, там зручніше малювати, ніж в Photoshop, тому що, господи, все, що завгодно зручніше, ніж Photoshop. Я не переварюю продукти Adobe, вони жахливі, бо я 15 років в них працював і дуже їх добре знаю, тому вони мене дуже сильно бісять. Дивіться, які тут такі вінозні коріння, прям з венами, тут у нас такі сильні форми, композиційні, сміливий контраст, людина не хвилюється, що от все таке біле, помазане, прям, ну, людина вміє малювати раз, і це видно. Я бачу тут багато фалічних символів, але це я, і не обов'язково, що ви їх теж побачите. Тут теж приємна композиція, у нас стягнута донизу, низ тримається на більш темних кольорах, на такій полосочці. Гора у нас тримається на все такому світлому, доволі воздушно. Мені здається, що Макс додав сюди просто noise, такий Gaussian noise, кольоровий, не монохромний, щоб була фактура, щось схоже на холст, тому що, мабуть, воно без цього трошки було digital. Але по техніці і стайлу це супер найс. Тут супер свіженько, супер швиденько. Бачите, у нас такі хмари, браші дублюються, тут помазали, і у нас світло прямо падає на гори. Передає вайб, передає муд. Я думаю, для концепт-артіста це найголовніший скіл. Передати вайб і муд, щоб надихнути моделерів і левел-дизайнерів, щоб вони занурились в цей світ, і щоб їхній розум починав вже працювати в правильному настрої. Так що, я думаю, муд для концепт-артіста це значно головніше, ніж якісь хард-скіли, якісь такі стандартні знання. Тут мені теж подобається композиція, кольори доволі нестандартні для концепт-артистів з ArtStation. Знаєте, є проблема у артистів з ArtStation, особливо 3D-шних, що все занадто ідеально. Все стандартно ідеальне, і про це важко щось сказати. А оце цікаво, тому що дивіться, які кольори, і є художня, творча, дивіться, тут оцей об'єкт, я так розумію, камінюка, вона просто запікселена по контуру, я бачу пікселі, і це так круто, що він це залишив. Це супер стильно, супер впевнено в собі, і нема оцього затирання, я не знаю, зафапування вашого арту. Ви просто раз і поїхали далі. Тут теж видно пікселі, і вони якби формують текстуру, формують фактуру. Дуже класно. Оце супер гуд. Я ставлю вподобайку. Ви теж заходьте, ставте вподобайку. Дуже цікаві концепти, людина має стиль. І повертаючись до того, що проблеми у ArtStation в 3D-артістах, все ідеально, і саме ідеальне – це світло. А на мій погляд, ідеальне світло забирає реалізм, тому що в нашому житті не буває ідеального світла. Воно завжди якесь неідеальне. Тобто люди бачать ідеальне світло і такі, вау, я хочу зафіксувати цей момент ідеального світла. Але коли ми створюємо і маємо повний контроль над тим, що відбувається в сцені, то нам треба навпаки думати. Тобто робити його не ідеальним, і тоді ми отримаємо реалізм. Так що записуйте собі в нотатничок. Дивіться, який жовтий банан, така космічна печінка, жовчний міхур.
дуже класно, мені дуже подобаються арти. Вони всі дуже-дуже хороші. Дивіться, який мут. Було б цікаво подивитися, як ця людина малює в реальності, в плані пензликами там на холсті. Бо дуже хорошо він відчуває співвідношення кольорів і об'ємів. Ну, ладно, поїхали до наступного художника. Я дуже багато Максу навалив тут компліментів. Наступний в нас Роман Шурін. Team Lead Character Artist in GSC Game World. Kyiv, Ukraine. Experienced set character artist with strong low poly and high poly modeling, UV mapping and maps baking, skilled in anatomy, sculpting and photorealistic texturing with understanding of PBR texturing workflow. Also highly proficient in production and in-game grooving and full-stack photogrammetry pipeline, self-motivated to learn with continual drive for personal development, have high attention to details and strong communication. Бачите, людина розказала про себе вже все сама, мені не треба щось додавати. Коли ми будемо грати в Stalker 2, скоріш за все, волосся і обличчя, які ми будемо бачити, пройшли через руки Романа. Так що хай це залишається в вашій голові, коли ви будете дивитись на цього мужика, який сидить в підвалі і купляє хабар, який кричить «Ай, мля!». Прикольний проєкт. Це колаборація з Олексієм Русіком, тобто, до речі, людиною з попередньою, що я зробив огляд на його сторінку. Так що це їхня колаборація. Роман зробив обличчя, бачите, у нас такі очі, а Олексій доробив концепт. Як ми бачимо, у нас тут ба-ба-ба-ба-ба, дженералізм, гілочки, лісточки, тут у нас туманчик, маємо такого коня, м'ясного коня. Неважко здогадатись, що це всадник апокаліпсиса на м'ясному коні, солдат, то це скоріш той, що війна. Але називається Полтава. Мабуть, має якийсь історичний контекст. Трошки вибивається ось ця будівля, бачите, вона як із Left 4 Dead, як із Офіса, абсолютно, тут не видно, але вона складає враження дуже нової. Тобто дах такий весь чотенький, чистенький, двері такі нормальні, сигналізація, віконце, і ми маємо тут все просто Scourge, Earth, все згоріло, крісти, розвалена ця млин, на ньому повішені скелети і нормальна хата, можна сидіти. Це я так, жартую, все супер, корінюшка, композиція, все супер, класно, мені подобаються ці сяючі травінки помаранчеві, нагадують мені, я робив для Джамали одну з обкладинок, там теж каміння і сяюча квітка такого ж кольору, в такій темряві. Стандартний мув. Тут у нас скелетик, підсвітили йому ребрышки, щоб було цікавіше. Так що ось такий у нас волосатий кінь. Дуже довге у нього волосся. Такий проєкт, такий артист. Поїхали далі. І останній в цій добірці буде Євгеній Войтенко, Level Artist in GSC Game World, Kyiv, Ukraine. Зазвичай я в цих оглядах на артистів з ArtStation в кінці додаю одного українського рандомного артиста з ArtStation, якого я знаходжу абсолютно рандомно. Але в цьому випуску у нас всі артисти, вони українці або з України, українці з Києва, Ukraine. Так що тут не буде бонусного артиста. Давайте подивимось, що
робить Євгеній як левел-артіст в GSC. Тут буде доволі все мінімалістично. Обмежився Євгеній скріншотом. Я думаю, знову ж таки, через ембарго. У нас є Pump Station. Level Design це моя пристрасть, це моя цікавинка. Я хотів бути гейм-девелопером і левел-дизайнером, і я завжди бачу гарний левел-дизайн і поганий левел-дизайн. Тут у нас точно гарний левел-дизайн. Так що, коли ми будемо грати в Stalker 2 і бігати по всяких заброшках, з калюжами, зі сміттям, і стріляти в кого ми будемо стріляти? Ми будемо стріляти в свободівців, ми будемо стріляти в монолітівців, ми будемо стріляти в сталкерів, в психособак, в контрольорів. Ми будемо в усіх стріляти, бо це шутер, і у нас є зброя, і ми будемо в усіх стріляти. Так що, коли ми будемо в усіх стріляти, ви пам'ятаєте, що до цього доклав руку Євгеній. Ми знаходимося в його фантазії, тому що от те, що тут є, то у нього в голові відбувалося. Це прикольно. Це прикольно, коли люди можуть побігати по тому, що у тебе в голові. Тому я хотів бути цим левел-дизайнером і концепт-артистом. Але, бачите, я ютубер, тому я знімаю для вас відоси, щоб ви могли подивитись, дізнати щось для себе нове. Сподіваюсь, я в цьому відео відкрив для вас українських артистів, які працювали над Сталкером, який скоро вийде, і всі ми будемо в нього грати. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар мені або будь-кому з цих художників. Я впевнений, їм буде приємно. Діліться цим відео. Всі чекаємо Сталкера. Всім па-па, до нових зустрічей в нових суперкласних відео.